Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Не можу не прокоментувати дуже погану таку інформацію, яка мені дуже не подобається. І воно у світлі війни, і це все, це дуже тривожний дзвінок. Значить, ви бачите, як зараз по соцмережах масово рекламують Олександра Сирського, який командував цим суперуспішним контрнаступом української армії. Але давайте подивимося на деякі моменти. Бачите, такі публікації від незрозумілих людей з намальованими аватарками про Сирського, який в кампанії організував. Але при цьому є така цікава фраза, дивіться. Військові аналітики кажуть, що це за військові аналітики, де їхні імена, чому ніхто не вказує статті, посилання, пруфи. Це дуже відомий маніпулятивний прийом, знаєте, вчені, британські вчені доказали, авторитетні фахівці говорять, президент Міжнародної асоціації стоматологів рекомендує саме цю зубну пасту. А військові аналітики кажуть, увага, що вони кажуть, до останнього моменту багато хто в Генштабі та на Банковій, звідки вони знають, хто в Генштабі та на Банковій, що знає, звідки ця пані Оксана з військовими аналітиками знає про Генштаб і Банкову, хто там що думає, це ж таємниця, в принципі, це якась єресь. Це маркетингова фраза, яка показує на, яка покликана на те, щоб збільшити Сирського і зменшити остальних. І то, що Банкова зашкварена вже багато разів, це всі знають. Але от про Генштаб це щось новеньке. Окей, давайте подивимося далі. Вже бачу, трохи пишуть про те, що я хочу сказати. Але тут бачите, дизайнери, пафосні фрази від копірайтерів. Фотографія, знову репост, знову пані Оксана. А тут дивіться, навіть відео, яке навіть змонтоване, ну не дуже професійно, скажімо так, але це явно хтось старався, якісь креативщики з якогось чатіка зробили і запустили із якогось незрозумілого чувака цю штуку. Ну тут командував, а тепер дивіться, який прикол. Командує, я не знаю, хто така Оксана Грицько, але командує Сирський, про нього ні слова, вся стрічка в Залужному. Здається, вся стрічка в Сирському і про Залужного ні слова. І в тому і прикол, що складається враження, що ну, я дуже не люблю слухати, що говорять росіяни, але коли вони кажуть таке, що наші ніколи не скажуть, я дуже не люблю Бутусова, але росіяни і Бутусов цього разу одностайно говорили про те, що цей вкид про Сирського це ну, направлено на те, що таке якби готують його на заміну Залужному. Я не знаю, наскільки це правда. Якщо це так, то це ужасно. Якщо правда, що бо Залужний він не йде у владу, то що у нього високий рейтинг, то просто люди довіряють армії. І якщо це правда, що Залужного хочуть змістити, бо в нього високий рейтинг, це ужасно. І я дуже надіюся, що наша влада на такий крок не піде, і це все вброси і так далі. Але все одно залишається загадкою оцей момент. Залишається загадкою цей маркетинговий текст, де військові аналітики кажуть, що до останнього моменту багато хто сумнівався у плані Сирського. Я дуже сподіваюся, що це неправда, але оця виділена на вашому екрані фраза, військові аналітики кажуть, що до останнього моменту Генштаб сумнівався. Оце мені дуже непокоїть і це мені отак засіло в голову. Не дай Бог, не дай Бог, щоб так сталося, щоб зараз у країні, яка в стані війни, почалися такі тупі розборки, щоб міняти нашого головнокомандуючого Валерія Залужного. Бо це, з цього може бути біда. У мене все. Молимося за те, щоб все було добре у нашій батьківщині Україні. Щастя, всім доброго здоров'я, з Богом.